830-й день повномасштабної війни, яку Росія розв'язала проти України. І ще один день українського спротиву. І це означає лише одне. Ми ще на один день ближчі до перемоги і до краху імперії, яка на нас напала. Вітаю, мене звати Арсен Цимбалюк. І найближчу годину проведемо разом в ефірі 24-го. Ростову, Курську, Брянську, Калузі та Воронежу приготовиться. Президент Франції Макрон дозволив Україні бити по Росії французькими ракетами «Скальп». Буквально незабаром я продемонструю вам, куди тепер дістає Україна, до яких іще населених пунктів, ну, мається на увазі, де розташовуються російські війська або військові об'єкти, наприклад, аеродроми, де є жирні цілі, ми з вами за хвилину на мапі розберемо. А поки давайте розберемо, звідки взагалі сплила інформація про можливість застосування французьких ракет. Слова президента Франції Еммануеля Макрона, які пролунали кількома днями раніше, і стосувались того, що Україна має мати право бити по військових об'єктах на території Росії, варто трактувати або можна трактувати як зелене світло на удари по російських аеродромах ракетами «Скальп». Ракети «Скальп» – це аналог британських «Штормшедоу». Вони разом, британці та французи, виробляють, по суті, одні й ті самі ракети з різними назвами. Українські Су-24 чіпляють їх під одне крило французьку ракету, під інше крило британську і шарашить по російських військових об'єктах. Поки що підтверджено на тимчасово окупованих територіях, хоча, можливо, вже був якийсь один удар і по російській території. Це поки не підтверджено, це поки лише здогадки, які випливають зі слів заступника міністра стратегічних галузей промисловості. Але, тим не менше, найголовніше, що відповідний дозвіл є. І про це ми з вами, до речі, говорили, мабуть, тиждень, а то й півтора тому, коли британці скасували заборону на удари по Росії своїми ракетами. І хтось, здається, міністерка закордонних справ Литви, якщо я не помиляюся, сказала про те, що взагалі-то можна і не лише британськими ракетами бити. І ще одна країна, як мінімум одна країна, дозволила завдавати відповідних ударів по території Росії. Низка європейських країн, говорила вона, тоді дозволяє застосовувати свою зброю по території Росії. Ну і було, мабуть, більш-менш очевидним, що точно у переліку цих країн, якщо їх більше, ніж одна, має бути саме Франція, тому що це аналогові, ну, мається на увазі, ідентичні, майже однакові ракети, які, по суті, відрізняються лише назвами. Ну і про що пише BBC? BBC пише із посиланням на анонімного французького офіцера військової авіації, який от прокоментував слова президента Макрона. Ми, каже, повинні дозволити нейтралізувати військові об'єкти, з яких запускаються ракети, і, по суті, військові об'єкти, з яких атакують Україну. Це те, про що говорив Макрон. Ну, і як пояснює французький цей офіцер, на якого посилається BBC, тепер українські військові мають дозвіл на удари французькими ракетами «Скальп» по аеродромах, наприклад, у Курській та Білгородській областях Росії. При цьому, за словами цього таки офіцера, такі операції будуть обмеженими, оскільки Україна ще не отримала винищувачі F-16, а радянські бомбардувальники Су-24, оснащені ракетами «Скальп», повинні будуть дуже близько підходити до кордону з Росією, що робитиме їх уразливими для російської ППО. І це правда, на жаль, так воно є, але це не означає, дорогі друзі, що цього не буде відбуватись. Нагадаю вам одну річ. Приблизно 3 місяці тому удар по Керчі ракетами «Шторм Шедоу». Там рівно 256, ну приблизно там 252-256 кілометрів, десь в районі Роботиного запускалася ця ракета. Чи то «Скальп», чи то «Шторм Шедоу». По прямій якраз там плюс-мінус потрібно було долетіти до лінії фронту. Ну, не буду казати, що залетіли за лінію фронту, можливо, в якийсь спосіб домодифікували ракету, що вона могла трохи далі залетіти, але однозначно там відстань, ну, просто критична, межова до Керчі від найближчої на той момент точки, від Роботиного. Так от, судячи з усього, дійсно, такий досвід є у українських сил оборони, повітряних сил. «Скальп» – це, власне, французька версія, як я казав, крилатих ракет «Шторм Шедоу».
спільна розробка Британії та Франції. Відмінності полягають у програмному забезпеченні та літаках, які можуть їх переносити. Але якщо говорити про те, що їх вішують на один і той самий літак, то, в принципі, тої відмінності, окрім назви, немає. Хоча заявлена розробником дальність ракет «Скальп» складає 560 кілометрів, але це тільки для французів. Для українців лише 250, а то й 290 кілометрів і менша бойова частина. Ну і от про що можна говорити в цьому контексті? Про те, що Україна має вже можливість діставати по більш далеких російських військових об'єктах, ну, скажімо так, більш потужною зброєю, ніж дрони, і такою зброєю, що летить швидше, ніж дрони. Давайте поглянемо на мапу. Мої колеги зараз допоможуть нам у тому, щоб розгледіти назви областей, населених пунктів і в цілому регіонів, які найпершими відчують на собі, що все-таки ні надо було і начинать. Курська область фактично вся під ударом, потенційно, це так, долітатиме, ну, бачите, саме місто Курськ, там є аеродром, який використовується поки що для ударів по території України, ну, і поки що він є. Подивимось, скільки він тепер протягне. Ми бачимо, що майже до самого Липецька потенційно дістають ракети «Скальп», або ж таки «Шторм Шедоу», старий «Оскол», який всім вже набрид, суцільний військовий об'єкт. Я, звісно, не маю на увазі житлові квартали, я маю на увазі ту купу мотлуха, яку вони там накопичують, або, як би сказав Сергій Хлань, скопичують. От тепер уже це слово актуальне – скопичують там техніку і так звану живу силу. Південніше, здається, у нас Воронеж так розташовується, точно не згадаю. І точно згадаю, що у нас південніше Ростов-на-Дону знаходиться. І от якщо дивитися, наприклад, від південної Донеччини, ми бачимо, що Ростов якраз таки під ударом потенційно, їхній штаб, з якого оперується вся їхня діяльність брудна і кримінальна на території України, їхній штаб, де сам Герасимов, руководит операції, він теж під ударом. І оце вже, дорогі друзі, просто прекрасно. Ну і на північ, якщо можна, давайте трохи сходимо, подивимось, скільки там до Москви. Якщо 250 чи 290 нам зараз показує кілометрів мапа, не знаю, але знаю, що все одно до Москви поки не дістаємо. Президент Зеленський каже, що нам потрібно дозволити застосовувати саме атакамси для того, щоб бути більш ефективними. І він правий, звісно, тому що атакамси і площі більші накривають, і потужність у них більше, і летять вони швидше, і збивати їх важче. Ну, словом, дійсно, нам потрібно зараз вимагати в американців атакамси. Поки не для того, щоб діставати до Москви. Атакамси, здається, не існує такого атакамса, який міг би дістати до Москви, якщо я не помиляюся. Ну, впевнений, що американці наразі нам його не дадуть. Але все одно 300 кілометрів – це більше, ніж 250, і навіть ніж більше, ніж 290. Та головне – це все-таки ті якості, які я перерахував трохи раніше. Маю на увазі атакамси. Отож, президент Зеленський вважає і переконує, що Сполучені Штати мають дозволити Україні використовувати саме ракети типу атакамс на території держави-агресора. Про це він сказав під час свого спілкування з журналістами в Сінгапурі, де перебуває із візитом. Він подякував Джо Байдену, американському президенту, за те, що той скасував заборону, абсолютно абсурдну, як на мене, і переконаний для більшості з вас також, заборону на удари по території Росії. Ту заборону, яка стосувалася американської зброї, ну, але ж при цьому дійсно обмеження на використання так званих далекобійних систем, вони також мають бути зняті. Тут я не згоден з президентом, не можна називати це далекобійними системами. Далекобійні системи – це міжконтинентальні американські балістичні ракети, які також могли би бути абсолютно свідомо, мені здається, і без якихось проблем із сумлінням. От росіяни б сказали, без зазріння совісті. Так? Це те, власне, що я згадував. Так от, можна було би бити і балістичними ракетами по Росії із території США, але, ну, очевидно, цього поки що не буде на цьому етапі війни. Дай Боже, щоб дозволили атакамси. Давайте послухаємо пряму мову президента, от те, що він говорить
стосовно тієї відстані. Росіяни то тримають значну кількість ракетних систем, і не тільки ракетних систем, і артилерії вздовж кордону з Україною. Давайте послухаємо, як саме він зараз намагається переконати американців, а потім зустрінемося вже з нашим першим гостем у цій ефірній годині. Чи достатньо нинішнього дозволу з боку Сполучених Штатів Америки? Ні. Чому? Тому що я навів вам приклад аеродромів, з яких Росія постійно веде вогонь, спокійно знаючи, що Україна не буде стріляти у відповідь, бо немає відповідних систем і дозволів. Росіяни мають зброю біля кордону і не прибирають її, бо знають, що Україна не може націлити на них західну зброю, навіть якщо вони стрілятимуть по нас. Тарас Загородній, перший і останній гість в цій ефірній годині в моїй студії. Пане Тарасе, вітаю вас, дякую, що знайшли нагоду, і слава Україні! Доброго дня, героям слава! Я би хотів розпочати нашу з вами розмову із того заклику, із того крику, який лунає із Сингапуру. Це заклики президента Зеленського, який спілкується зі світовою пресою і відповідає на їхні запитання. Ну що, чи щасливі ви від того, що Байден дозволив використовувати свою зброю по території Росії, американську зброю по території держави-агресора, що важливо? А президент Зеленський не демонструє якогось такого надмірного щастя, і я його прекрасно в цьому розумію, тому що от було би, був би дозвіл бити атакамсами, то була би зовсім інша справа. Летять швидше, уражають більшу площу і летять на найбільшу поки що відстань, яка доступна Україні саме в контексті використання західної зброї. Ну, тобто це не зрівняти в якомусь плані з з британськими та французькими ракетами. Ну, і звісно ж, складно порівнювати із дронами, якими б ефективними і далекобійними вони не були. Як ви вважаєте, наскільки ми, Україна, ну і американці також, далекі від скасування і такої заборони на використання саме атакамсів по Росії? Правильно Зеленський робить. Все правильно робить. Дивіться, я вважаю неправильним формулювання США та Захід дозволив, так? Правильне формулювання. Україна змусила Захід робити, чого вони не збиралися робити. Як саме? Тому що Тому що били по НПЗ, по енергетиці Росії, знищили частину ядерної інфраструктури, оці станції раннього спостереження на території Росії. Крик теж стояв істерика в Вашингтоні, що буде ядерна війна і так далі. А нічого не відбулося. Чому? Тому що Україна вскрила блеф російський. Україна змусила Захід діяти, як вони не збиралися робити. Тому що ця парочка Селівана Бьорнса переказувала всім російські народні казки про ядерну апокаліпсис, ядерну зброю і те, що буде ядерна війна. А ви звернули увагу, як відреагував Медведєв на дозвіл бити по території Росії? Якось дуже мляво. Знаєте, він був більш бадьорим, коли там говорив, що буде ядерний апокаліпсис. Наприклад, коли ще про Крим говорив. Нічого, довбанули тоді грома. Ми в 9 серпня, як зараз пам'ятаю, 22-го року. Потім СБУшні дрони залетіли в бухту Севастополя. Нічого, одразу ж це прибрав. А чому? Тому що Україна змусила. Не треба слухати, що нам розповідають про ядерні ескалації і так далі. Одна ж з причин недопостачання Україні зброї – це в тому числі казки, які там розповсюджуються в Вашингтоні і ретранслюються, про можливість ядерної атаки. А тепер Україна буде заявляти, що значить ви і правильно буде робити. А про які обмеження ви зараз говорите? Нічого не відбулося. Щось ми не бачимо ядерного грибу на Вашингтоном, не бачимо ніяких інших речей. Чому? Тому що коли Україна знищила станції раннього спостереження, Росія стає вразливою. Це Україна змусила це робити і діяти відповідно до наших інтересів. Тому не треба тут, знаєте, меншовартістю займатися і думати, що так різко вони захотіли це зробити. Я впевнений, що тиснути в тому числі почали країни Балтії, Скандинавії, Східної Європи, розповідаючи, тиснути на Вашингтон, показуючи, що це блеф російський. І не треба розповідати тут про ядерну ескалацію, тому що вони зараз теж під загрозою атаки з боку Москви. І це змусило їх робити. І правильно робить Зеленський.
А тепер питання наступне: про які корейські сценарії ви нам тут розповідаєте? Знаєте, як деякі американські політики починають просувати західне. В чому проблема? Тепер давайте зброю стільки потрібна, тому що ніяких корейських сценаріїв не повинно бути. Ви підписували Хельсінські угоди 85-го року про непорушність кордонів в Європі? Так виконуйте їх в тому числі, як все інше підписували. Тому давайте більше зброї, збільшуйте дальність і будемо бити разом туди, куди потрібно. Тому що тільки так можна розмовляти, а не знаєте, не... У нас часто можна почути, та не треба дратувати їх, запитувати. Все правильно, треба дратувати і запитувати. Бо, знаєте, вони повирішують за наш рахунок. Все правильно робить Зеленський, я тут його підтримую. Треба і більше вимагати. Он полякам дали ракети на 1000 кілометрів. А чому їх у нас досі немає? Свою зброю треба все рівно майстрячити, щоб бити по території Росії, так? Змушувати уряд кредитувати більше ВПК, входити, засекречувати підприємства ВПК для того, щоб іноземці сюди заходили і збудували підприємства, так? Або надавати можливість експортувати зброю для того, щоб у них була і виробничі цикли, могли співпрацю з серйозними корпораціями виходити. Все. Це сила, ще раз вирішує сила. Добрим словом та пістолетом можна досягнути більше, ніж добрим словом. А чи ні, ми ще будемо багато відмовок чути, що не можна, не так, як не можна. Оце те, що ви говорили, це брехня була, те, що ви говорили про ядерну ескалацію і все інше. Тикати, ще раз пальцем тикати в це. Тобто ще один-два удари по російських загоризонтних РЛС, так званих, а їх, я нагадаю, загалом там в районі 13 мінус 2-3, які були пошкоджені. Теж ми ще не маємо поки. І по енергетиці бити, так, по енергетиці, по партнерам російська, не треба слухати всі ці розмови, крики, істерики і різні роздратування. І тоді це що? Ваші проблеми, а не наші. Пане Тарасе, і тоді що? От ми зараз вражаємо, що ще кілька заводів, ще кілька РЛС-ок, і тоді нам Захід, Байден скасовує абсурдну заборону на застосування атакамсів по території держави-агресора. Але що? Але ми більше не б'ємо? Така домовленість виходить? Б'ємо, ще більше б'ємо. Що значить не б'ємо? Східну Європу в команду беремо. Ви думаєте, чого так Швеція нам от надала от два літаки? Дуже потужна, до речі, техніка. Я попитав спеціалістів, росіяни нервують недаремно. Там стільки функціоналу зашито, що це, а чого нервує, наприклад, Швеція? Тому що вона теж один з кандидатів на удар з боку Росії. Вони вже запитують Вашингтон, ви що творите там? Ви що тут розповідаєте, чим ви взагалі займаєтесь? Тут такими, знаєте, плясками, свистоплясками та іншою маячнею. От країни Балтії, Скандинавії, британці з собою брати. І тиснути, організовувати цей фронт. Ні, бити, ще раз бити. Тобто поставити умови, кордони 91-го року. Це можна досягнути тільки так, коли Україна створить хаос на території Росії. Як економічний, так і політичний. Тому що дивіться, що коли нам надали, коли ми вибили все ж таки дозвіл по території Росії бити, ми ж убезпечили і свої північні кордони. А хто сказав, що по Білорусі не можна бити? Так? Я думаю, що у пана Лукашенка, так знаєте, різко впало бажання взагалі кудись іти воювати, як і у його військових. Так? Тому що він вже розуміє, що Мозирське НПЗ, Новополоцьке НПЗ, там може щось статися і досить швидко, тим більше вони продають авіаційне паливо росіянам і багато чого іншого. Тому так от треба тиснути, і це показує, що сила вирішує все. І треба слухати, що нам будуть розповідати, що робити, що не робити. От я от нещодавно бачу повідомлення. От Україну, Берлін і Вашингтон просить не просити вступати, проситися в НАТО, так, вимагати запрошення. Я не зрозумів, а що нам за це буде? Давайте більше зброї. Тому що це ваша репутація буде страждати. Тому що ви нам тут наобіцяли багато чого, а не ми вам обіцяли багато чого. Давайте завалюйте зброю. Не F-16, не в 28-му році, а щоб швидко і зараз було. Ставити свої умови, наполягати і показувати, що ви, шановні,
коли підписували знову такі договори в Хельсінкі про непорушність кордонів, ви підписували, це ратифіковано Сполучених Штатів Америки. Або ви це виконуєте, або весь світ буде бачити, що ви не спроможні виконувати не те, що усних обіцянок, а не спроможні і письмових обіцянок виконувати. То як ви взагалі збираєтесь будувати, наприклад, аналог НАТО в Азії, там, хто вам довіряти буде? На цьому чітко і ясно послідовно пробувати свою історію. Бомбурбувати нам потрібна громадянська війна і розпад російської економіки. Тому що я вважаю, що Україні не слід, знаєте, поспішати йти в контрнаступ і все інше, щоб не знищувати людей. Так? А от бити ще раз по території Росії, створивши там хаотичну ситуацію і поставивши їх умови, як в які поставлена була німецька імперія ще в Першу світову війну, коли, незважаючи на те, що вони ще були, їхні війська були ще у Франції, в інших частинах Європи, в Україні, в тому числі, вони були змушені капітулювати і тікати до себе додому. Як говорять росіяни, забирати манатки і валіть на границі, ну, в даному випадку, границі 91-го року. Так, пане Тарасе, ну, в такому разі ми вже не говоримо про те, що Байден має представити план перемоги України над Росією. Це, власне, те, до чого його також підштовхує, що Україна, що, наприклад, конкретику, республіканці. Вимагати конкретику. Кордони 91-го року. А не це, знаєте, ми там будемо допомагати, скільки років ви збираєтесь допомагати. 2 роки, 3, 10, нам це не підходить. Україні потрібно закінчення війни швидше. Те, що ви там збираєтесь колись допомагати, нас не цікавить. Нас цікавить конкретика, вихід на кордону 91-го року, так? І це повинна бути вимога. А не так, знаєте, як он там пані Нуланд запитала в Вашингтоні стосовно Донбасу, Криму, чи буде він в складі України. Вона щось уникає питання. Що значить ви уникаєте питання? Після того, як був розвіяний блеф, цей треба конкретику вимагати, а не, знаєте, щоб нам тут почали розповідали, воюйте там 10 років, що ми тут потрохи будемо вам видавати зброю. Ні, тут і зараз, тому що у вас є зобов'язання, і ви повинні їх виконувати. І відповідати за свої слова, які ви обіцяли як Україні, так і всьому світу. От ви сказали, що нам потрібен хаос в Росії, громадянська війна. Я би навіть, знаєте, сказав, це росіянам передусім потрібен хаос і громадянська війна, щоб вони нарешті могли там почати щось будувати колись десь, ну і, звісно, не в рамках так званої Російської Федерації. Не треба будувати, нехай 10 років воюють, нам треба, щоб, знаєте, от підтримувати там війну, отак. Нам потрібна гарна... Знаєте, як говорив товариш Ленін стосовно Першої світової війни, українцям тут в даному випадку потрібно перетворення імперіалістичної війни в громадянську війну. От що нам потрібно для того, щоб ми забезпечували собі стійкість в першу чергу і так далі. Я не вірю, звичайно, в повний розпад Росії, але хаос там можна організувати, який може призвести до того, що вони будуть змушені тікати з України на наших умовах, а не, знаєте, як тут нам тут різні доброзичливці, добрі самаритяни починають розповідати казки про перемир'я, яке можливо воно буде. Не буде ніяких перемир'я. Поки Путін при владі, він буде воювати. Чітко і ясно, ми повинні розуміти. Там тільки хаос можна влаштувати. І те, що Україна протиснула, ще раз, це Україна протиснула удари по території Російської Федерації, це поворотний момент в дійсності цієї війни. Тому що треба говорити, що у вас на складах робить там 1000 атакамсів у вас є, давайте 500 сюди і по території Росії. У вас є на 1000 кілометрів ракети, так що давайте їх сюди. Нічого не відбувається, не треба розповідати казки про ядерну війну. Пане Тарасе, ну от хаос і громадянська війна в Росії – це те, чого так боїться весь західний світ, ну може не весь, але, мабуть, половина точно. Це їх проблеми. Ну, згадайте, 24 червня 23-го року, коли пішли на Москву вагнерівські танки і почалися дзвінки того таки згадуваного вами Бернса до Москви, як ви там, все ли нормально, устоїте лі? От, ну, як оце побороти? Невже теж ударами по російських радіолокаційних станціях? Звичайно, по НПЗ, по нафтопроводах і інших. Тоді Бьорц, якщо він так переживає за Москву,
їде з Нарішкіним спілкуватися не стосовно того, як він за рахунок України хоче повирішувати свої проблеми, та? І проблеми Сполучених Штатів Америки, а їде обговорювати, як вони тікають з України для того, щоб зберегти їхню стійкість. Те саме стосується, до речі, пані Нулан, та? Вона російську мову, до речі, знає, так що може все пояснити їм без перекладача, що вони повинні робити. Тому що нестабільність Росії – це проблема Заходу, а не наша проблема. І ми повинні чітко і ясно давати зрозуміти Заходу. Це ваші проблеми. Вирішуйте нашу проблему. Україна в кордонах 91-го року, прийом в НАТО та списання боргів та зброї, безкоштовна, точніше, допомога, а не кредити, як ви любите говорити. Або ми вам влаштуємо велику проблему. Це буде вам коштувати значно більше. Ви будете ганятися за ядерною зброєю, хімічною зброєю. Це в рази вам буде дорожче коштувати при хаосі в Росії. Це буде ваша проблема, якщо Китай почне вже відкрито захоплювати Сибір та отримує величезну перевагу у майбутній війні зі Сполученими Штатами Америки. Так що нехай бігають швидше, а не за рахунок України намагаються вирішити це питання. Пане Тарасе, ну от в цей момент російська пропаганда, а також ті, хто їм підіграє на Заході, оця от лівацька дивна течія, вони могли би нас із вами, та й весь український народ, ну але особливо там українську владу, зображати як агресорів, які хочуть розпаду Росії, які там щось хочуть кровожерливими монстрами якимось нас так виставляти могли б, але є одне але. Є один, так би мовити, козир в рукаві. Україна зараз принаймні політично і так візуально шукає миру, збираючи саміт миру у Швейцарії. Мені здається, що це дуже потрібна зараз історія, як для зовнішнього світу. Ну, ясно, що ми на росіян в цьому плані не звертаємо увагу, вони ніякого миру не хочуть, це очевидно, і вже й Китай не хоче, от про це зараз поговоримо. Але так, для західних оцих от лібералів ми показуємо, що ми реально хочемо миру. Ну, і, в принципі, на внутрішню аудиторію також влада показує, слухайте, ми точно не проти миру, ми от не тому, що хочемо крові, тут проводимо мобілізацію, тому що варіантів інших немає. То тепер, власне, збирається саміт миру. Україна має більше 100 підтверджень від різних країн. Це шикарно, це потужно. Але тут з'ясовується, що, виявляється, Китай намагається цей саміт миру зірвати. Мало того, що він сам не дав поки що відповідної згоди на участь, хоча він і гарант безпеки за Будапештським меморандумом, і він розповідає про те, що Україна що поважає кордони будь-якої країни, в тому числі України, але зараз президент Зеленський каже, ось що, давайте послухаємо буквально кілька слів прямої мови і продовжимо на цю тему. Сполучені Штати підтвердили свою участь на високому рівні. У нас є шанс, що президент Байден буде присутнім. Що стосується Китаю, вони не підтвердили свою присутність на будь-якому рівні, і Сполучені Штати мають контакти з деякими державами та заохочують їх брати участь у саміті миру. Китай, на жаль, навпаки, працює над тим, щоб країни не приїжджали на саміт миру. Велика різниця між двома цими позиціями. Дійсно велика різниця. Пане Тарасе, на вашу думку, до чого це може призвести? Наскільки у Китаю високі шанси дискредитувати відповідний потяг України до миру? Ну, давайте я відповім про ліваків, які там будуть там щось розповідати. Давайте так, знаєте, українці повинні менше думати, що про нас там пишуть і щось говорять. Це, знаєте, комплекс неповноцінності. Українці, в першу чергу, повинні подобати самі собі. І розуміти, що ми не 100 доларів, щоб всім подобатись, тим більше зараз Україна б'ється за виживання. І всі ці, знаєте, там охі-ахі нас не повинні цікавити. Так? Ми повинні розуміти одну чітку тезу, що сильних люблять, сильних поважають. Так? І далі, я відповідь на це, знаєте, якось досить влучно сказали один з представників Ізраїлю, коли, знаєте, теж там постійно його там шпиняли, розповідали, який поганий Ізраїль. От Ізраїль агресор, знаєте, це що пов'язане. Вони говорять, нехай не люблять державу Ізраїль, ніж співчувають євреям в Освенцимі. Так і ми. Нехай краще не люблять Україну, ніж співчувають українцям в концтаборах в Росії, так, та в таборах біженців в Європі. Тому нас менше за все повинні турбувати, що вони говорять.
Наступне питання по саміту миру. Я вважаю, це ви правильно помітили, що це боротьба за мир. Це правильно, в дійсності, позиція стосовно саміту миру. Ну, дивіться, я сам до цього саміту достатньо скептично, скажу вам відверто, ставився до недавнього часу, дивився, на що з цього вийде. Але я бачу, яку метушню розвернув Китай та Росія навколо цього. Це означає, що все щось дуже серйозне відбувається. Бо інакше вони б так не торпедували його. Вони просто проігнорували. Китай там намагався створити якусь альтернативу у вигляді якихось там майданчиків. Нічого не вийшло. Там тільки підписали з Бразилією якісь 6 пунктів. Два з яких, до речі, співзвучні з тим, що будуть обговорюватись на саміті миру. Зверніть увагу. Росія там метушливо намагається створити, там зібрати керівників МЗС країн БРІКС у цей же час і так далі. У мене питання тільки, чого ви так нервуєте, якщо нічого не буде відбуватися? І те, що все ж таки 108 країн, взагалі сам факт того проведення 108 країн, це дуже добре. Тому що все ж таки Китай і Росія все ж таки як досвідчені дипломатичні країни, які мають... Чути мене? Так, я вас чудово чую. Які мають великий досвід. Вони розуміють, що це дуже небезпечно в дійсності саміт. І те для них. І теми, які будуть обговорюватись, це матимуть далекосяжні в дійсності наслідки. Взагалі сама назва, як ви правильно помітили, саміт миру, він же сепарує країни світу. Тобто той, хто не приїжджає на саміт миру, він за війну. А це, знаєте, підточує в тому числі позиції Китаю, який говорить, що він так переживає за мир по всьому світу, що їсти не може, як і Росії в тому числі. І тому, звичайно, що правильно, що відбувається, правильно, що проводиться. І, ну, я б так, знаєте, звичайно, присутність Байдена, вона була бажаною дуже. Але б я не дуже переживав стосовно того, якщо він не приїде. Тому що допомогу Україні проголосували. Витиснули з них удари по території Росії, витиснули. Ну, в принципі, а що треба на даному етапі? Тому що ми повинні розуміти, що в дійсності не все крутиться навколо України. Байдена може бути, у нього в дійсності виборча кампанія, там Трамп на нього тисне зовсім рядом. І ми повинні розуміти, що це, я не виключаю те, що Байден не приїде на саміт миру. Це такі, знаєте, інтриги якраз цієї русофільської групи Селлівана Бьорнса, який дуже не подобається, що відбувається. Тому що Україна не слухається їхніх парад самаритян. Так? Діє не так, як вони хочуть, не хоче капітулювати, заганяє Росію в глухий кут і так далі. Тому вони там інтригують, скажуть, ну, тоді ми Байдена вам не привеземо. Ну, добре, не привезете, ну, це ваші проблеми, тому що ваші позиції і так сильно вже підмочені. Дивовижні, знаєте, речі відбуваються у світі, дивовижно таке чути про світових лідерів, які себе позиціонують як святоч демократії. Але, чесно кажучи, пане Тарасе, я ні на секунду не маю сумніву в точності ваших оцінок і, в принципі, так само дивлюсь на ці речі. Ну, як би дійсно, яким би абсурдним не здавався цей світ. Я вам дякую за те, що ви допомагаєте нам доносити глядачам і, так би мовити, глибоку аналітику, розбиратися в усьому цьому. Ну, і, звісно ж, не без гумору також у вас це виходить. Дякую, пане Тарасе, що долучились. Дякую. Тарас Загородній, політолог, був у прямому ефірі на 24-му. Тепер про події за Порєбриком, ну і також на лінії фронту поговоримо таким собі свого роду дайджесту. Росіяни представили нове диво техніки, продемонстрували свої мотомангали. Принаймні, таку назву набирає оце. Ну, в принципі, вона доволі точна, якщо дивитися на це з різних боків. Шириться зараз мережею отакі кадри. Як бачите, це мотоцикл, обладнаний таким собі скворечником, який має захистити, чи то ізолювати від світу, ну, щоб було приємніше, от якби в тюрмі він їде, він в клітці їде, йому якось так легше воювати. Це я, звісно, вже іронізую, але, судячи з усього, має
ізолювати від впливу потенційного ударів безпілотників. Я, чесно кажучи, не брав би на себе сміливість розповідати про те, що ой, аналогів нет, посмотрите на те, що росіяни утворили, давайте разом всі посміємось. Я, власне, і не буду цього робити. Я цю відповідальність перенесу на тих, хто краще розбирається у військовій справі. Це портал «Мілітарний», і ось що він пише, власне, про ці мотоцикли. Росіяни почали використовувати мотоцикли з коляскою, які захищені антидроновим мангалом. Ну, мангалом так і називали їхні танки, які також на полі бою, на жаль, оперують і дійсно захищені від FPV-дронів товстим шаром металу. Тут зовсім інша історія. На оприлюднених світлинах, колеги, давайте ще раз це покажемо, якраз прокоментуємо, видно мотоцикли з бічними причепами, колясками, так званими, внутрішній об'єм яких був розширений. Крім того, причепи не обладнані місцями для сидіння. Враховуючи це, можна припустити, що в першу чергу такі мотоцикли призначені для виконання логістичних завдань. Мотоцикли і причепи захищені антидроновим так званим мангалом з передньої, задньої, верхньої та правої проекції. Ліва проекція не закрита, наймовірніше для швидкого та зручного завантаження і вивантаження того вантажу, який вони перевозять. В межах 150 кілограмів, скоріш за все, навантаження. І що говорять про в цілому безпеку цієї конструкції, наскільки воно впливає на можливість російських військових виживати в такій коляскі, точніше, на такому мотоциклі. Така конструкція мало вплине на ймовірність виживання мотоцикліста, який у випадку ураження в будь-якому разі отримає уламкові пошкодження, уламкові ураження. І це, звісно, хороші новини. Я довіряю порталу «Мілітарний», як і іншим фахівцям, які стежать за подіями на полі бою, навіть набагато більш пильно, ніж стежу я і, можливо, більшість із вас. Ці люди дійсно розбираються і, відповідно, мабуть, не буде зайвим дійсно сказати, що це безаналогове нечто. Судячи з усього, воно не набуде якогось широкого розповсюдження у військах, бо вони дійсно, на жаль, скоріш за все, побачать і переконаються, що воно їм не допомагає. Але було б чудово, якби воно розповсюдилося от саме в такій конфігурації, щоб якомога більше з них їздило саме на таких мотоциклах, бо, ну, аматорським навіть поглядом, добре вже скажу зі своєї, так би мовити, колокольні, але очевидно, що мінометну не витримала б така конструкція. Дійсно, якби воно прилетіло в ту сітку, то нічого не залишилось би від того таки мотоцикліста. Якби вибухнуло десь поруч з застосуванням дистанційного підриву, то, мабуть, навіть тим паче, можемо говорити. Але не мотоциклами єдиними. Вішають мангали росіяни і, наприклад, на свої бойові броньовані машини. 47-ма бригада продемонструвала, як розкішно розбирається із таким типом техніки. Подивіться, що показали, які кадри з дронів показали наші захисники, що боронять південь і схід. Розбирають ці мангали, ну, судячи з типу уражень, це FPV-дрони, і одне, і друге горить просто пречудово. Ну, поки не горить, поки воно вибухає. Але ці от ашмьотки, як бачите, летять на навіть не десятки, а, здається, сотні метрів. Ну, низький уклін тим, хто це робить, і низький уклін тим, хто донатить і допомагає нашим військовим завдавати відповідних уражень. Давайте, колеги, продемонструємо нашим глядачам і глядачкам, як саме можна допомогти фронту просто зараз. Просто зараз можна задонатити будь-яку суму, яка є комфортною для вас, на пікап для зенітно-ракетної батареї 116-ї окремої механізованої бригади. В них там потрібен, терміново їм потрібен пікап. Ми зібрали за минулу ефірну годину 5% від цього збору. Низький уклін вам, дорогі друзі, тому що було 92%, як зараз пам'ятаю, рівно години тому. А зараз, відповідно, ми зібрали 15 тисяч гривень лише за годину. Давайте зберемо ще, ну скільки виходить, 12, мабуть, так, тисяч, ще 3%, ні, 3% від цього збору, так, давайте зберемо,
10, 11. Я перепрошую, я гуманітарій, мені складно рахувати, але донатити мені набагато простіше, ніж рахувати. І, ну, розповідати новини в ефірі теж мені простіше. Тому я просто зараз разом із вами перейду за цим QR-кодом і задоначу ту суму, яка є комфортною для мене. Я дякую вам за те, що ви це теж робите. Я дякую вам за те, що ви дивитеся 24-й, за те, що ви на вістрі подій. За те, що ви наближаєте перемогу України своїми діями та й, власне, мабуть, своїм станом свідомості також. І це важливо. Важливо, щоб російська пропаганда не забивала нашим людям голови. Вони дуже потужні. Росіяни в плані пропаганди просто шалено потужні. Ми намагаємося протистояти їм, розповідаючи правду. Так, десь, ну, особисто я роблю це з певною іронією, з сатирою. Хоч не називайте це публіцистикою, хоч не називайте це контрпропагандою, та як завгодно, чесно кажучи, мені все одно. Головне, що я роблю це щиро, як і мої колеги. Я абсолютно впевнений, що Україна переможе. Що ми, коли це говоримо, ми говоримо теж правду. І так воно і буде. Події, які ми сьогодні обговорювали в нашому ефірі з нашими експертами, ну, ті, хто долучився до нас трохи раніше, я думаю, що впевнилися. Так, події останніх днів додають оптимізму. Удари по території Росії починаються. Починаються в набагато більших масштабах, ніж це було раніше. Що там далі, до чого це призведе, ну, ми будемо, мабуть, першими, хто вам про це розповідатиме в прямому ефірі. Мої колеги, принаймні, вже за 15-20 хвилин продовжать сьогоднішній ефір. Традиційно ми з 8 ранку і до самого вечора, до 9 вечора в цій студії працюємо для вас. Дякую, що ви дивитесь, дякую, що ви підписуєтесь на нас в соцмережах. Особливо я прошу підписуватись на нас у YouTube. На Ютубі, якщо дивитись просто зараз нашу трансляцію, це неймовірно важливо для того, щоб перемогти в інформаційній війні, де ми обороняємось, але маємо бути якомога більш ефективними. Дякую вам за те, що це робите. Відправляйте це відео своїм друзям і знайомим по всьому світу, і нехай знають правду. Бережіть себе, бережіть Україну. Слава Україні!